Представники Державної екологічної інспекції Хмельницької області позивалися до суду з проханням призупинити скиди зворотних вод у річку Хомора Понінківською картонно-паперовою фабрикою. Сьогодні на другому судовому засіданні позовну вимогу змінили на повну зупинку виробництва. Мотивували це систематичним забрудненням річок Хомора і Случ в Хмельницькій і Житомирській областях. Ми говоримо про перевищення по завислих речовинах в 1,1 рази, ХСК і БСК в 1,1 рази, хлориди, сульфати також, фосфати в 1,2 рази, азотамоніни 1,9 раз, аніоні СПАП в 1,2 рази, залізо загальне та нафтопродукти в 1,2 рази. За словами учасниці громадської організації, яка приїхала до Луцька на суд із Житомирської області, впродовж кількох останніх років через діяльність паперової фабрики у місцевій річці Хомора погіршилася якість води, неодноразово тут фіксували мор риби. Ви подивіться, що тут робиться. Подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася. Упродовж 4 років тривала судова тяганина між Держекоінспекцією і фабрикою. Представник відповідача Андрій Куберський заперечував причетність товариства до екологічної катастрофи, називав позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними. Сьогодні суд виніс вирок. Суд вирішив позов задовольнити повністю, застосувати заходи реагування до товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика України» шляхом зупинення виробництва, пов'язаних з киданням зворотних вод і забруднюючої речовини у водний об'єкт річки Хомора. Це рішення суду, воно не обговорюється. Займемося повним текстом, будемо тоді приймати рішення щодо подальшого оскарження чи не оскарження. Рішення суду для нас було дуже неочікуваним, тому що ми були впевнені, що, як зазвичай, в 99% виграє фабрика, але цей раз все-таки виграв суд наша сторона, скажімо так, постраждала сторона від забруднення, від того ситуації, яка склалася. Тому ми надзвичайно задоволені, розуміючи, що сьогодні на ваги були поставлені інтереси 7 тисяч понінківчан і майже 100 тисяч жителів Житомирщини, які страждають, то все-таки прийняли рішення в сторону більшості. Рішення набирає законної сили після стікання строку апеляційної скарги. На подання апеляції представники картонно-паперової фабрики мають 30 днів.